У вівторок, 2 серпня, в багатьох областях України очікується погіршення погоди. Зокрема, очікуються грози, а подекуди – град та шквали. Про це повідомляє Укргідрометцентр. 2 серпня у центральних, південних та східних областях – грози. Вдень на півдні та сході країни в окремих районах – град та шквали від 15 до 20 метрів в секунду. Попередили синоптики. Як зазначається, через негоду оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Нагадаємо, за прогнозом Укргідрометцентру, погода у серпні цього року буде спекотнішою, ніж зазвичай. За даними синоптиків, середня місячна температура передбачається від 20 до 25 градусів тепла, а в Карпатах буде від 17 до 19. Це на 1,5-2 градуси вище за норму. Щодо опадів, то за прогнозом, їх місячна кількість очікується на рівні 32-72 міліметрів, в Карпатах від 86 до 110 міліметрів, що в межах норми. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.